Вишивка. Закодовані у вишивці слова, імена, обереги. В попередньому відео я показувала схеми з закодованими іменами. Є багато таких візерунків. Також є закодовані у вишивку назви міст, країн. Цей червоний квадрат – це я буду вишивати ім'я Іван, що означає «милість Божа». Кожне ім'я у мене, та думаю, і у вас всіх асоціюється з кимось конкретним у вашому оточенні. Тому для мене Іван – це мій колега, людина, яка в мене асоціюється з всесвітнім добром, людина з нелегкою долею. У 2011 році він прийшов до нас у фірму. Працював переважно дистанційно, бо сам був з Горлівки. І ось 2014 рік. Відомі нам всі події. Росія починає захоплення Донбасу. Дзвінок, питання від нього. Що мені робити? Відповіла, збирайтеся, гуртуйтеся з кимось ще, то виїжджайте. Питання, а якщо машину розстріляють чи заберуть? Відповіла, то залізяка, головне, щоб ви залишились живі. Так, він з сім'єю, сином, дружиною та собакою виїхали, залишивши в Горлівці дві квартири та родину дружини. Довга-довга ніч очікування. І ось телефонний дзвінок. Ми виїхали. Це було майже щастя. І так розпочалося нове життя цієї родини майже з нуля. Все, що вмістилося в машину, то й було стартовим багажем нового життя. Декілька днів в Дніпрі, декілька місяців в Харкові та Сумах. Я кажу, хватить по містах перебувати, давай в Київ. Знайшли квартиру в Ірпені, зняли. Через декілька років зміг купити власну квартиру. І ось 24 лютого 22-го року. Все повторюється. Відновлено за 8 років життя, знову іде шкереберть. Березень, Ірпінь. Коли вже зовсім стало страшно, виїхав і так само взяв з собою те, що війшло в машину. Дружина, син старший на 8 років та собака старіша на 8 років. Іван вдруге зіштовхнувся з тією ж бідою. Після звільнення Ірпеня повернувся. Замінили дома вікна, відремонтували під'їзд, було пряме попадання. Але життя продовжується, і все буде добре і в Івана, і в Україні. Бо Іван – то характер та доля. А в наступному відео я хочу вишити щастя. Може, воно буде таке, чи таке, чи таке, чи може і таке, а може і таке. Я маю що вам показати.